Спочатку лютого в Україні поширювалося понад 60 фейків щодо російського вторгнення, відносин України з Росією та Заходом, ситуації на Донбасі, про Збройні сили України, енергетику, політичну та економічну ситуацію та сферу охорони здоров'я. Такі дані Центру стратегічних комунікацій сьогодні озвучив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Також він розповів, як завтра триватиме День єдності, який напередодні оголосив президент Володимир Зеленський. На всіх будівлях вивісять національні прапори. У навчальних закладах проведуть уроки медіаграмотності. А на всіх телеканалах, зокрема і на ICTV, триватиме марафон національного єднання, під час якого лідери думок спростовуватимуть фейки кремлівської пропаганди. З 8 до 10, з 19 до 22 ми побачимо різних спікерів і державних можновладців, лідерів суспільної думки, волонтерів, які будуть говорити на тему єднання і на тему, в тому числі, наративів, які нашу країну допомагають об'єднувати.